Ворожі безпілотники можуть літати і в дощову, і в морозну погоду. Єдина несприятлива умова – це туман, пояснив військовий оглядач Михайло Жирухов. Там двигуни з повітряним охолодженням, і тому вони працюють при мінусовій температурі, ну фактично там двіжки з мопеду. Тобто на мопедах вже їздять взимку, охолодження там є, все нормально, і матеріали, з яких вони зроблені, це дуже прості матеріали, які витримують з мінус 50 та плюс 50 вони витримують. Чому не використовувалося і чому погодні явища це мають на ці дрони? Це останні тижні, ну принаймні на деяких районах стояв туман. І в умовах туману вони літати, ну просто наведення дуже важке. Хоча там наведення по координатам, але там є нюанси і саме з-за цього. Цивільні люди не повинні самостійно намагатися збивати безпілотники, наголосив Михайло Жирухов. Вирізняти звук дрону можливо тільки з часом. Ніяких власних дій для того, щоб збити цей дрон, не потрібно робити. Навіть якщо людина мисливець, у нього є зареєстрована мисливська зброя. По одній простій причині, якщо цей дрон буде підбитий, скажімо так, він буде не керований, йому він може впасти поряд якусь дом, многоетажку, ну тобто принести гораздо більше шкоди, ніж він мог принести. Тому що системи ППО розміщаються в таких районах, де військові знають, що підбитий дрон, він впаде або в застройку точасну, де буде мінімальні втрати, або впаде в поле. Є ціла система, як вони йде, вони повинні знаходитись для того, щоб була мінімальна шкода для цивільної інфраструктури.